Сьогодні ми з вами починаємо вивчати Adobe After Effects у нашому розділі анімації. Взагалі, After Effects – це потужний інструмент для створення та редагування анімації, відеоефектів, які широко використовуються в галузі кіно, відеопродакшену та мультимедійних проєктах. Ну, і давайте подивимось після встановлення, як виглядає інтерфейс. Під час першого запуску ми з вами бачимо вікно привітання, де у правому верхньому куті посилання на користувача і кнопка, яка дозволяє сховати пропозиції. Якщо пропозиції сховано, у нас наступне є варіанти. Головне вікно Home, вікно навчання, що містить навчальні матеріали, відео, в яких ви можете подивитись, як створювати різноманітні ефекти та навіть стилі створення анімації. Про це тут розповідається. Отже, домашня сторінка містить кнопку, яка дозволяє створити композицію з обраного документу. Ну, тобто, якщо у нас підготовлені якісь відео, фото, матеріали, ви можете за їх допомогою обрати ці відео, фото та створити композицію. Далі, якщо ми закрили ненавмисно базове вікно, ми з вами можемо бачити ось тут звичайний інтерфейс, що містить меню, що містить якісь палітри. І якщо ми в Photoshop вже звикли працювати з палітрами, тут теж дещо буде схоже. У кожної палітри існує ось такий три горизонтальні лінії або бутербродне меню, як ото інколи кажуть. І це меню налаштування відповідної палітри. Ми з вами можемо закривати палітри, відстиковувати палітри, групувати їх разом та таке інше. Також у нас є можливість, навіть якщо ми наші палітри, ну давайте закриємо щось, якось ми споплюжили, і у нас немає тих палітр, до яких ми звикли, з якими повинні працювати. Згори на інструментальній панелі у нас з'явилася кнопка, яка має назву Review та кнопка, яка має назву Default. Default повертає, як ви бачите, інтерфейс до стандартного налаштування за умовченням. Є перемикання до Review, до попереднього стану мається на увазі. Да? Є перемикання, яке активує панель навчання. Ну, в такі навчальні матеріали вас можуть зацікавити невеличкі міні-курси, проходячи котрі ми з вами теж можемо опановувати отриманий матеріал. У кнопці «Моє навчання» ви побачите, якщо ви вже розпочали якісь курси, прогрес вашого навчання. Також тут є пошукова система, яка дозволяє щось знайти. Ну, наприклад, ефект, який ви маєте знайти. Ну, тут ми нічого не знайшли. Давайте подивимось на тему анімації, що у нас є. На тему motion графіки, на тему звичайної графіки. Ось таким чином можна користуватись. Можна палітри розтягати, якщо контент з вашої точки зору там не вміщується. Далі повертаємось до дефаулта, щоб це змінити. Маленький екран, стандартний та таке інше.
Якщо деякі опції не вміщуються до панелей, у нас з'являються ось такі трикутнички, які дозволяють відкрити усі панелі, наприклад, інтерфейси для анімації, інтерфейси для створення графіки, інтерфейси для праці з кольоровими, з кольоровою корекцією, з ефектами та таке інше. Тобто у нас є відповідне налаштування інтерфейсу для малювання Paint, для праці з текстом. Ось бачите, текстове налаштування, палітри, які працюють з текстом. Налаштування Motion графіки. Ну, я повертаюся до стандартного вигляду. А якщо вам потрібен свій власний інтерфейс, ви можете налаштовувати, як завжди, у нас існує пункт випадаючого меню, як і у фотошопі, вікно, яке дозволяє нам бачити перелік всіх плаваючих палітр, які вам можуть знадобитись. Перелік доповнень, перелік робочих середовищ, workspace, ми їх ось тут бачимо за цими трикутниками. Можна їх редагувати, можна їх зберігати, можна створювати власне середовище, яке буде містити лише ті панелі, які вам потрібні під час праці. Ну і все інше. Під час праці, ну, ви бачите панель інструментів, тулбар, бачите знизу рядок станок, у кожної з цих панелей може бути або може бути відсутній рядок стану взагалі. Отже, після невеличкого огляду загального інтерфейсу, давайте повернемося до загального екрану завантаження, який бачили спочатку, тому що я трохи від нього відволікся. Отже, у нас з вами, крім навчальних панелей, є кнопка створення нового проєкту Adobe After Effects, відкриття нового проєкту, створення групового проєкту і відкриття групового проєкту. Нижче встановлена кнопка «Що новенького в цій версії After Effects», і ви можете переглянути нові функції, які були додані до конкретної версії, з якою ви зараз стикнулися. І тут все, що було додано новенького, ви теж можете побачити або звернутись до сайту. Там це у деталях розповідається про ці нові функції. Далі. Show Suggestion, пропозиції, дозволяють нам висвітлювати підказки. У нас є знов навчальні матеріали, введення до основ, створення композиції, організація праці, анімація шарів і додаття візуальних ефектів. І ми можемо почати це вивчати. Тут два на вибір невеличких перемикача. Перемикач передній містить теж можливість бачити ці курси. Або перший туторіал, який може бути завантажено до After Effects, і тут навчання проходить в самому додатку. Я повертаюсь до дефолту. Ми з вами почнемо з того, що не будемо поки що створювати якісь елементи. Давайте розглянемо, з чого складається взагалі наше середовище. Наше середовище повинно складатись з відеошара, або відеодорожка, або секвенція, яка містить звичайні фізичні властивості. Це розміри, кількість кадрів на секунду, тобто якість анімації.
Ми можемо створити нову композицію, натиснувши на ось цей елемент. Ми можемо створити нову композицію, натиснувши ось тут в папці проєкту. Папка «Проєкт» відображає усі об'єкти, з якими ми працюємо. Натискаємо нову композицію там, де вам це зручніше. Нова композиція – це наше навчальне відео. Це у нас лабораторна перша, де ми бачимо, що є три вкладки, з якими ми можемо працювати. Базові характеристики, поширені характеристики, 3D-візуалізація, класична або Cinema 4D. А у нас є зразки шаблонів, за якими ми можемо створювати наше відео. Ось такі розміри. Ми будемо обирати в розмір екрану 1920x1080. До таких розмірів ми звикли в фотошопі. А вже ж ми можемо надавати розміри власноруч. Чим більше розмір вашого зображення відео, тим потужніше ви маєте мати персональну техніку, щоб мати змогу з нею працювати. Lock Aspect Ratio – це прапорець, який не дозволяє, точніше дозволяє пропорційно змінювати. Якщо ми змінюємо значення за X, у нас автоматично змінюється значення за Y. Далі. Форма пікселя. Ми будемо використовувати суто квадратні пікселі, тому не намагайтесь нічого змінювати. Фреймрейт. Ну, нехай буде в мене такий, який за умовченням. Частота, кількість кадрів на секунду. І втрачені фрейми, якщо таке є. Резолюшн. Відображення, у якому якості на екрані буде. В повному. Напів, третина, четвертина. Або ось тут взагалі можна убирати якість для того, щоб простіше було працювати, швидше працювала система. Далі ви обираєте довжину за умовченням вашого навчального відео. В мене тут встановлено 30 кадрів за умовченням, пробачте, 30 секунд за умовченням. Та ось тут ви обираєте колір фону. Чорний або білий, або інший. Ну, нехай буде білий колір. І ми з вами натискаємо кнопку ОК, і у нас є ось тут у папці проєкту перша композиція, з якою ми працюємо. Як тільки ми створили композицію на таймлайні, активувалася часова шкала, да? У нас з'явилася можливість створювати об'єкти лише після того, як ми створили композицію. Саму композицію ми будемо виводити на рендер і таке інше. Створювати елементи ми можемо ось тут. Які елементи взагалі? Інші композиції. Створимо нові теки. Наприклад, у нас футажі. Або у нас може бути папка, що містить відео. Або папка, що буде містити заливання. Або інші елементи. Наприклад, папка, що буде містити текстові шари. Та таке інше. До нас в фотошопу інструментарій деякий переїхав, тобто все складається з шарів. Які у нас шари бувають? Які об'єкти ми можемо створювати? Ось тут ви бачите, що, як і в фотошопі, палітра має керуючі елементи у нижній частині. Або ми можемо користуватись контекстним меню, як я це зробив.
Вся праця з After Effects буде відбуватись у вікні часової шкали. Тому ось тут на полі ми можемо створювати нові об'єкти. Подивимось, які об'єкти у нас існують. Об'єкт, ну, спочатку ось ці розглянемо. Текстовий шар. Ми на нього надрукуємо лабораторна робота 1. Студент групи там якісь 200 з чимось там. І прізвище, ім'я, по батькові, як ми звикли це робити. Я не подивився, який у нас з вами був обраний колір до цього шару. Беремо якийсь нейтральний колір, нехай буде. Нам знадобилась палітра редагування тексту для того, щоб з цим попрацювати. Отже, у нас був відтворений текстовий шар. Ось він. Редагувати ми можемо так, як і в загальному текстовому редакторі. Розміри зменшувати, збільшувати, не? Розташовувати. І інструмент розташування з такою самою гарячою клавішою, яку ми з вами використовували у Фотошопі. Розташовано на панелі інструментів. На панелі інструментів є інструменти для створення, редагування та анімації об'єктів у композиції взагалі. Що ми бачимо на часовій шкалі? На часовій шкалі ми бачимо довжину 30. 30 секунд у нас існує анімація. Якщо ви натиснете пробіл, ви побачите, що у нас відбувається анімація. Пробіл, плей, у нас є вікно попереднього перегляду, де на кадри можна перемикатися, на початок, на кінець перемикатися, запускати зациклену анімацію. А ми можемо збільшувати масштаб часової шкали або зменшувати масштаб часової шкали, як і у Фотошопі, якщо затискаємо клавішу Alt та починаємо крутити колесо мишки і рухатись часовою шкалою. Під час того, як ми зменшуємо або збільшуємо, ну, взагалі є у нас керуючий елемент для того, щоб ось тут масштаб відображення бачити. Бачите, що кожна секунда вона розбивається на долі, на частки, на наші кадри. Ось таким чином ви можете зрушувати все це. Так. І що ми можемо дослідити спочатку? У нас існує інструмент Selection Tool. За допомогою інструменту виділення ви можете обмежувати розмір нашого текстового шару. І таким чином довжину його відображення в нашій анімації. Ну, нехай це буде 1, 2, 3 секунди. Ось. Тобто, якщо ви встановите на другу чи на третю секунду анімацію, натиснете пробіл, то ви побачите, що у нас цього шара немає. Далі він 3 секунди, 1, 2, 3, буде існувати на екрані. Далі він так само зникне. Тобто, таким чином ми з вами можемо розробити першу анімацію з'явлення якогось об'єкта, якогось елемента на екрані. Це, я маю надію, поки ще зрозуміло. Далі. Ми зрозуміли
як працювати, ну, подвійним клацанням виходити до редагування текстового шара і змінюєте все, що там потрібно. На панелі властивості, якщо цієї панелі у нас немає, ми можемо її тут пошукати, ну, взагалі є інформаційна панель, є панель у нас з вами параграфа налаштування. Ну, воно не відображалося. Цю панель ми можемо розташувати десь поруч або розташувати взагалі, витягнувши її до якоїсь іншої зони. Так, ну, повертаємось до налаштування текста. Є заливка, є обводка. Ну, все це нам з вами знайоме з Photoshop. Налаштування параграфа, додаття анімації. Всі ці параметри ми вже з вами досліджували під час вивчання Photoshop. Наступний об'єкт – це суцільне заливання. Шар заливання має назву Solid. Ми з вами обираємо для нього назву. Ну, нехай там буде заливання перше. Розмір заливання за умовченням буде в розмір нашої композиції. Далі. Одиниці виміру пікселі, квадрат, форма пікселя та таке інше. І колір. Колір заливання. Ми можемо обрати який завгодно. І нехай це буде колір. Нехай це буде чорний колір. Натискаємо кнопку ОК. Ми з вами отримали заливання, яке наклалося згори. Тобто шари послідовно накладуються, як у Photoshop, один на одний. Ми можемо їх перетягати для того, щоб об'єкти мінялися місцями. Також у вас може виникнути питання, ну, наприклад, ми будемо розробляти тут анімацію, і що робити, якщо ми помилилися під час створення композиції. Не турбуйтеся, ми можемо в будь-який час змінити налаштування нашої композиції. Знайдіть, будь ласка, потрібну композицію у вікні проєкта. Натискаємо правою кнопкою мишки, обираємо композицію, налаштування композиції. І тут ви можете змінювати довжину, було 30 секунд, зменшимо на 20 секунд довжину та таке інше. І це стосується не тільки композиції, ми можемо змінювати обрану композицію ось тут. Навіть ви бачите меню композиції, є гаряча кнопка Ctrl-K, яка дозволяє змінити і розміри, і довжину, і усі інші, і назву, всі інші параметри. Якщо це стосується наших з вами ось тут заливань, ви можете обрати, оскільки це шар, шар налаштування шару. Там теж є гаряча клавіша Ctrl-Shift-Y, але я розумію, що тут дещо дивне. Отже, ми з вами можемо змінити колір на якийсь інший, наприклад, ось такий, на задньому плані. І навіть ми можемо змінити розмір фізичний цього елементу. Нехай буде 800 чи 600. Ось. І таким чином ви бачите, так, ви бачите, що я тут, як завжди, зробив помилку. Ви бачите, що ми можемо змінювати розміри наших шарів.
шарів заливання. Можемо створити ще один шар заливання і надати йому ось такого кольору. І ви бачите, що запам'ятовує ця палітра ваш попереднє обраття. Тобто розмір вже не розмір композиції, а розмір, який ми налаштували попереднього разу. Якщо ви бажаєте створити заливання за розміром композиції, у нас є кнопка Make Comp Size, яка робить розміри вашого шару за розмірами композиції. Зробили, я їх зміню місцями. Ось таким чином ми з вами можемо це все налаштовувати. Рухаємось далі. Ми навчилися регулювати довжину цих елементів. Нехай блакитне небо так зване з'явиться у нас лише на шостому кадрі. Ну, тобто у нас спочатку існує нижня частина, потім з'являється надпис, потім з'являється та зникає ця надпис. Який інструментарій ще у нас існує? Light додає спрямоване джерело освітлення, яке може тіні там налаштовувати, ще щось та таке інше. Ви бачите, що у нас є зауваження, нам кажуть, що цей об'єкт існує для того, щоб робити освітлення в 3D-середовищі. А у нас з вами немає тривимірних шарів зараз. Тому цей елемент освітлення потребує того, щоб у нас були тривимірні шари. Зараз їх немає, і ви бачите, нам огляд туру перемикання до ескізу тривимірного та таке інше. Автоматично нам тут це все зробили. Ну, ми з вами взагалі-то бачимо, що вигляд з якоїсь там активної камери та таке інше. І взагалі, якщо є тривимірне середовище, можна зробити, як ви звикли працювати в тривимірних пакетах, декілька ракурсів, активна камера, вигляд згори, фронтальний, ліворуч, праворуч та таке інше. Ми з вами працюємо в загальному вигляді, і нам поки ще цей об'єкт не буде потрібен. Ну, взагалі можна його і залишити, але щоб ви розуміли, що він поки ще ніякого сенсу не має, тому що потрібні тривимірні елементи мати для того, щоб ним працювати. Наступний об'єкт – це камера. Вона теж нам потрібна для того, щоб працювати під час створення якихось тривимірних ефектів. У нас є ширина плівки, одиниці, розташування та таке інше. Ми можемо створити декілька варіантів цих камер, але про це зараз розповідати ми теж не будемо. Рухаємось далі. Є так званий нульовий об'єкт. Це пустишка, до якої ми можемо прив'язуватись під час створення анімацій. У нас існує фігурні шари, shape layer. У фігурних шарах ми можемо створювати стандартні геометричні об'єкти. Ось у нас є rectangle, ось у нас там є еліпс та таке інше. Вони додаються до цього шару, і цей шар у нас
одночасно може мандрувати з векторними об'єктами. Ми стикались в ілюстраторі та фотошопі, і ви бачите інструментарій приблизно такий самий. Далі у нас існує Adjustment Layer. Це коригуючі шари з фотошопу нам теж відомі. У коригуючих шарах ви можете надавати ефект. Ну, певний ефект. Це може бути кольорова корекція або інші якісь варіанти. Зараз це теж пустишка, тому що ніякого ефекту я не додав. Content Aware Fill Layer мається на увазі заливання з урахуванням змісту. Тобто в Photoshop це штампи, це лікувальні пензлі, які там нам дозволяють прибирати зображення зайві з наших елементів. Можна додавати файл Photoshop, можна додавати тривимірний документ Cinema 4D. Більш ніж 10 років існує в After Effects інтеграція з Cinema 4D для того, щоб тривимірні елементи розроблені там, швидко та зручно імпортувати та налаштовувати. Отже, ми з вами побачили, ну, тут я багато зайвих елементів, ділейтами я їх приберу, щоб вони нам поки ще не заважали. Передивилися, рухаємось далі. Що нам потрібно знати? Ми зараз створювали об'єкти вбудовані, але частіше за все ми будемо користуватись зображеннями, які, власне, саме розробляли в Photoshop, Illustrator, тривимірних пакетах та таке інше. Тобто ми повинні спочатку додати їх ось сюди. Подивимось, як це робиться. Так, я зрозумів. Ось тут чомусь назва в мене на німецькій мові. Вбудовані елементи. Ми будемо використовувати вбудовані елементи, які ми розробляли, ось вони у окремій теці. Заливання, навіть якщо ми створили коригувальний шар та видалили його з таймлайну, він існує у проєкті. Про це потрібно пам'ятати. Якщо ви розробляєте якісь елементи, потім їх позбуваєтесь, у самому After Effects, в проєкті вони будуть міститись, вони не будуть втрачені. Налаштування, яке ви там робили, та таке інше. Рухаємось далі. Ми з вами потребуємо імпортувати документи. Імпортувати ми можемо окремий файл. Ну, ось у нас є десктоп, де ми будемо розробляти. Ось у нас є декілька елементів. Можна їх обрати та масово імпортнути. Ось у нас є небо, є хаврашок. Я ці два елемента закину до футажів. Ось таким чином. Далі, можна подвійним клацанням обрати вікно імпорту. Можна файли імпорт використовувати, мультипл декілька документів, але ви вже з'ясували, що ми можемо і так ці декілька документів розробляти. І третій варіант, ви просто відкриваєте оглядач Windows і можна перетягати на вікно проєкту. У нас є небо, є хаврашок. Нехай ще буде ось такий будинок і закидати одразу до певної директорії. Причому ви можете так робити з документами стандартними JPEG,
з документами якимись так прозорості PNG, але якщо це документ Фотошопа, що містить шари, масово, на жаль, не рекомендується їх імпортувати. Чому? Тому що під час імпорту у нас до кожного документа буде питання, що ми будемо імпортувати. Наш футаж можна імпортувати, створюючи або футаж, або композицію, з певною розміром шарів. І ми, якщо обираємо футаж або композицію, ми обираємо, що відбувається з шарами фотошопа. Вони за умовченням об'єднуються. Але нам це невигідно буде з точки зору, некорисно. А ми можемо обрати ось таким чином і обрати, який саме шар ми будемо імпортувати з цього документа. Тобто можна окремий шар імпортувати. Тискаємо ОК. У нас є окремий шар. Я подвійним клацанням, щоб ви побачили ось такий футаж. Взагалі, мабуть, треба вам пояснити, що міститься. Давайте відкриємо Photoshop. Подивимось, що саме міститься в цьому документі. То може не дуже зрозуміло. Поки він завантажується, ми можемо побачити, як виглядає імпортована назва об'єкта, шар такий-то з документа кулька PSD. Да? Да. Отже, у нас з вами був відкрит Photoshop, відкриємо документ кульку, і ви побачите, що існує два шара. Один на одному. Тобто у нас є дві кульки. І ми таким чином імпортуємо лише одну кульку. Я зараз, щоб не засмічувати, приберу і ще раз спробуємо. Що нам робити, коли ми бажаємо усі шари додати? Ми обираємо, наприклад, композицію. Обираємо шари. Тискаємо кнопку ОК. І ось тут створена композиція, яка має назву кулька. Подвійним клацанням ми заходимо до композиції. І ви побачите, що у нас ось тут два окремих шара існує. Тобто, інакше кажучи, якщо ви бажаєте, щоб всі об'єкти, всі шари були додані, нам прийдеться імпортувати в якості композиції наш PSD-документ. Ось таким чином. І ви можете ці шари окремо витягнути туди, куди забажаєте. Повертаємось до нашої композиції лабораторно. Ці елементи ми можемо позакривати, щоб вони у нас там не знаходились. Отже, у нас ще один є документ, який має назву «Локація». Подивимось, там існує два елемента, тобто це теж нам повинно бути імпортовано в якості композиції. Локація містить наступні елементи. Це гори окремо та холми окремо. Я повертаю це до вихідного елемента. І ми повертаємось до нашої лабораторної. А ми можемо інші композиції додавати до попередньої. Ось вона. І редагувати зміст цієї попередньої композиції. Подвійна кнопка, заходимо ось сюди.
І, наприклад, у нас є холми, і нехай холми у нас з'являться пізніше трошки. Ну, трошки мається на увазі на 2 секунди, наприклад. Повертаємось до лабораторної і побачимо, що ось з'явилися деякі холми. У нас є композиція, яка має назву так. А де у нас композиція? Так, давайте локацію ми теж футажі закинемо. А, небо. Я думаю, що я шукаю? Композиція неба. Ми її покладемо на задній план. Ось вона. Ви бачите, що ми можемо зрушувати це. І навіть редагувати масштаб зажатим шифтом, для того, щоб не споплюжити все це. Ці тучки ми можемо потім якось там переанімувати. Так, я наш надпис переношу на жовтий колір. Ось таким чином. Отже, ми з вами розглянули два потрібних нам варіанти імпорту. Розташували все це. Так, давайте. Все це до футажів закинемо, щоб у нас нічого зайвого не було. Ось. Все приємно, таким чином ми впорядкували інформацію, що міститься в нашому проєкті. Все нібито гарненько. Всі елементи ми додали. І сьогодні ми починаємо знайомитись з властивостями шарів. У нас є індикатор відображення наших шарів, як і у фотошопі. Є індикатор ізоляції. Ну, наприклад, нам цікаво бачити лише надпис. Все інше ми приховаємо. Ну, просто для того, щоб налаштувати параметри цього шара, щоб все інше нам не заважало. У нас є лог закріплення, збереження шара, вішується замок, і ми не можемо його, навіть обрати не можемо. Не обрати, не редагувати залочений, заблокований шар ми не можемо. Прибираємо цей замочок, і таке інше. Далі у кожного шара міститься невеличкий трикутник. У цьому трикутниці у нас трикутнику розгортається властивості кожного окремого шару. І це частіше за все трансформації. Також ми можемо обрати. Так, я чомусь. Це ж був текстовий шар, повинен бути. Якщо це, ну, звичайний документ, там будуть лише трансформації, заливання, там ще щось. Якщо це якийсь спеціальний шар, наприклад, текстовий шар, там буде, окрім трансформації у всіх однакові. Центральна точка, позиція за документом, масштабування, обертання, прозорість. Якщо це текстовий шар, то тут є певна річ, ну, заливання та обведення, ну, принаймні, щось на це схоже. Нас буде цікавити те, що ми можемо робити
Та що ми не можемо робити? Ну, наприклад, під час зміни розташування у нас змінюється позиція. Або навпаки, ви можете змінювати позиції і змінювати розташування нашого текстового шару. Якщо ми його масштабуємо, ось тут змінюється масштаб. І ми можемо повернутися до 100% масштабу. Якщо ми його обертаємо на певний кут, ми з вами побачимо, що обертання відбувається навколо якорної точки. І ми можемо зрушувати об'єкт навколо цієї якорної точки, щоб він мав змогу обертатись навколо іншого елементу. Я зміню. Ну, давайте обведення, мабуть, якесь зробимо невеличке, щоб колір об'єкта, щоб об'єкт краще у нас виглядав, та ось обведення нехай буде таке. Я думаю, що так краще бачно, що ми тут робимо. І у вас може виникнути запитання, якщо ми якорну точку бажаємо кудись довільно влаштовувати, невже потрібно буде користуватись anchor point, якорною точкою? Ні. У нас існує інструмент pen behind anchor point, який дозволяє вручну розташовувати опорну точку або точку обертання, або якорну точку там, де це потрібно. Ось, у нас є інструмент обертання, і я, як завжди, не влучив інструментом обертання. Ми можемо обертати це навколо зміненої якорної точки. Отже, ми потихеньку розглядаємо інструменти. Цей інструмент дозволяє змінювати точку обертання, центр оберту. І прозорість, як і у фотошопі. Відсоток opacity, не прозорість, як і у фотошопі мається на увазі. Так. Отже, з властивостями ми розібралися. З назвою кожної з властивостей ми розібралися. Ці властивості, вони однакові для усіх шарів, з якими ви будете працювати. Вони однакові. Єдине, що ми не розглянули, це навіщо годинник перед цими елементами. Якщо перед властивостю існує годинник, це означає, що ми можемо анімувати цю властивість. Як ми можемо анімувати, ну, наприклад, з'явлення оцього надпису? З'явлення надпису. Перше, ми можемо самий простий варіант зробити. Ну, переходимо до початку цього об'єкта. Зробимо за допомогою прозорості. Натискаємо цей перемикач, цей годинничок. Автоматично створюється ключовий кадр прозорості. Ми встановили, що на 4 секунді прозорість у нас з вами прозорість на нулі. Далі. Рухаємось трошки, 4 навпіл, а тут прозорість нехай буде 100%. І ми створили інший ключовий кадр. Перемикатись між ключовими кадрами можна за допомогою ось цих трикутничків.
Далі, якщо ми вмикнемо анімацію, ми побачимо плавну анімацію появлення цього ефекту. Ну, давайте ось тут створимо ще один ключовий кадр, натискаючи на цей ромбик. А наприкінці, ось тут, ми створимо 0% прозорості. Тобто анімація того, як ми з вами робимо прозорим цей об'єкт. Спочатку він з'являється, існує протягом 2 секунд, потім він зникає. Це перший ефект, з яким ми стикнулися. Ви можете запитати, ну, я приберу зараз цей ключовий кадр, просто ось таким чином ми можемо його ось тут видалити з клавіатури. Чи можна було інакше вставити цей ключовий кадр за тим самим налаштуванням? Ну, наприклад, ми знаємо, що тут прозорість 0. І ми можемо скопіювати Ctrl-C цей ключовий кадр та вставити Ctrl-V в активне місце, де в нас показчик зараз існує. Можна копіювати, дублювати і навіть розробляти цікаві переходи всередині. Ctrl-V. І я можу посунути цей ефект ось таким чином. Пришвидшити. Тобто тут воно зникло, тут воно з'являється. Ctrl-C, Ctrl-V. І ось тут нехай воно швиденько проявиться. Ключові кадри ми можемо швиденько дублювати та розташовувати. У вас декілька разів блимає наша, може бути, неонова вивіска. Це або ще щось. Ну, тобто, гарніше було б зробити, що це наш перший ефект. Зробимо, що текстовий шар. Підпишемо, що це було у нас анімація властивості прозорості. Зробили. Анімація властивості прозорості. Ну, цю анімацію ми теж можемо спробувати зробити. Здублюємо ці два ключових кадри, закриємо, відкриємо, знайдемо наш активний текстовий шар. І ось тут зробимо. Вмикнемо режим праці з прозорістю та натиснемо Ctrl-V. Тобто налаштований ефект ми обрали з попереднього. Ну а далі у нас Ctrl-C, ось сюди ключовий кадр 100% непрозорість, а тут Ctrl-C, Ctrl-V 100% прозорість. Отже, ми зробили ще одну анімашку. Рухаємось далі. У нас існує такий об'єкт, як будиночок. Давайте ми його додамо. Додавати теж можна різноманітними методами. Ви можете будинок додавати ось сюди до часової шкали, або ви можете переносити будинок ось прямо на монтажну область. Якщо будинок не вписується, ми можемо натиснути. Ой, не можемо, в мене ця клавіша. Зарезервована до Фотошопа. Ладно. Будемо вручну масштабувати
масштабувати цей будиночок та розташуємо його десь ось в цій зоні. Теж зробимо анімацію для цього будиночку. Як буде з'являтись наш будиночок? Розгорнемо все це. А у нас є ще дуже цікаві властивості, з якими ми можемо попрацювати. Це, наприклад, властивість масштабування. Вмикаємо. Масштаб 0. Будинка немає в початковій зоні. Далі ми з вами робимо масштаб 110%. Так, стоп, 110% це занадто. Давайте на око підберемо. Нехай масштаб буде ось такий. А далі ми трошки його ще змінимо. Ось так. Швиденько. Ну, давайте прокрутимо анімацію, щоб побачити, що там відбувається. З нульового воно збільшилось, а потім трохи зменшилось, для того, щоб більш динамічно виглядало. А вже ж, щоб розробляти якісні анімації, ми з вами принаймні повинні користуватись базовими принципами анімації. Ви можете ролики з базових принципів анімації бачити на Ютубі, на нашому каналі, на каналах аніматорів. Ну, Disney їх нібито 12 принципів анімації розробив. Для мультяшної анімації він їх розробляв. Але це не означає, що для інших типів вони не підходять. Будь ласка, дивіться відео з базових принципів анімації, там про ці рухи ми більш детально поговоримо. Отже, це ми з вами навчилися, що робити. Ми з вами навчилися анімація. Масштабування. Це у нас був другий варіант, який ми розглядаємо сьогодні. Розгорнемо цю палітру, вмикнемо масштабування. Тут у нас 0. Тут у нас 100. Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-C, Ctrl-V. Все зробили, щоб воно тут не метушилося, взагалі прибрали. Тобто, ось так працює анімація масштабування. Ну, будиночок нам буде потрібен. І далі у нас з вами наступна частина, яку ми можемо анімувати, це анімація кульки. Додамо нашу кульку. Знов зменшимо розміри. Він на клавіатурі інструмент обраття, Shift масштабування. Ось у нас кулька. Так, після тих всіх анімацій приберемо, щоб ця кулька з'являлася десь на 15-16 там кадрі. Так, у нас є кулька. Так, вона досить велика для того, щоб ми її бачили. А які властивості у нас існують, якими ще не користувалися? Це якорна точка та позиція. Отже, далі ми з вами будемо анімувати позицію. Нехай наша кулька
буде знаходитись за межами документа. Вмикаємо початкову позицію. Далі. Наша кулька буде починати з'являтися. І ми траєкторію нашої кульки потихеньку будемо тут прокреслювати. Проробили. Давайте подивимось, чим наша кулька буде займатися. Ось таким чином вона якось тут проробилася. Тобто у нас була відтворена анімація позиції об'єкта. Наша анімація руху, звичайно. Ось тут у нас будуть певні перемикачі, котрі дозволять це розробляти трошки плавніше. Да? Інструмент Pen Tool, Convert Vertex Tool та таке інше дозволяє нам ось тут більш плавну анімацію налаштовувати на траєкторії для того, щоб у нас не було цієї вугловатості. Давайте подивимось, як зараз буде з'являтись наш об'єкт. Вже цікавіше. Ми поки спочатку починали анімацію за одною властивістю, для того, щоб нам краще було це зрозуміти. Але ви вже, я думаю, що розуміння маєте. І ми також повинні знати, що ми можемо робити. Ми можемо ще декілька елементів властивості анімувати. Ну, наприклад, властивість оберту. Обертання. Нехай наша кулька буде обертатися. Під час пересування. Ну, я, щоб пришвидшити процес, просто збільшу тут кут. Ось таким чином. Так, тут воно якось зрушило, і ось сюди воно доїде, нехай теж трошки ось таким чином. Подивимось, як воно працює. Ну, трошки дивно вийшло, але я думаю, що ми з вами зрозуміли, що ми можемо анімувати декілька властивостей одночасно. Але за цим слідкувати нам з вами буде потрібно трохи уважче. І ось тут ми додамо новий текстовий шар, який буде нам розповідати, що це була анімація руху і оберту. Так, я тут це введення зменшу. І для того, щоб нам було цікавіше, ми ось тут розробимо інший ефект Rotation Position. Rotation Position. Так, за умовченням цей об'єкт. Так, а чого я цей ключовий кадр тут створив? Давайте подивимось. Ось. Де цей об'єкт? Ми його витягнемо туди.
Rotation Position. И далее ось тут. А, ось тут зробимо. Ось такий ключовий кадр. Повернемось до попереднього. І зробимо rotation на 200 градусів. А тут на 0 градусів. І ми отримуємо. А, так, я збільшу довжину, щоб було бачно, як з'являється ця річ. А чому вона так дивно обертається? Тому що у нас якорна точка знаходиться у куті. Давайте якорну точку приблизно розташуємо за центром. О, те, що треба. Приберемо все зайве. Ми з вами отримали анімацію ось такого обертання і руху. Ну, тобто, ось наша сценка загальна. З'являється назва лабораторна, ваше прізвище декілька разів. Підпис, що це була анімація властивості прозорості. Далі анімація масштабування, далі анімація руху та оберту. І на цьому, мабуть, час у нас збігає. Нам лише потрібно отримати вихідний документ. Експортувати. Якщо у вас встановлен медіа-енкодер, ми можемо подати до медіа-енкодера. Це окремий додаток, який візуалізує анімацію у Adobe. Ну, він дуже потужний, він зараз на іншому екрані в мене почав відкриватися. І ми розглянемо два методи експорту. Два методи експорту наших об'єктів. Так, одну хвилинку. Чекаємо завантаження медіа-енкодера. Медіа-енкодер завантажився. Ось таким чином він виглядає. Коли ми натиснули «Передати до медіа-енкодера», ось тут повинен був додатись наш проєкт. Ось він. Куди ми це виводити будемо, щоб поки ще нехай це буде... А, нехай це буде там, де я... Наші футажі місць After Effects лабораторна 0.1 MP4. Кодек H264, я вам нагадаю, будемо використовувати, та таке інше. Натискаємо кнопку «Почати кодування», і тут буде відбуватись процес кодування. Я розумію, що ми можемо не використовувати медіа-енкодер для цього процесу. Ми можемо спробувати самим After Effects це зробити. Файл, експорт. Add to Quenya. Ось тут ви обираєте H264 кодек. Тут ми обираємо, куди ми це будемо розташовувати. Десктоп, диск, рік, лабораторна 0.1. Зберегти і натискаємо кнопку «Рендер». В такому вигляді в реальному часі буде відображатись процес візуалізації. Ми з вами і у першому, і у другому разі повинні отримати документи MP4 формата. Ось. Вони повинні у нас бути. Повинні десь бути.
Так, з медіа-енкодера ми отримали нашу анімацію. Ось вона виглядає, яким чином. Так, нібито все гаразд. Анімація довжиною 20 секунд. Анімація прозорість, анімація масштабування і таке інше. Чомусь я не бачу, а де? Де було збережено ось ця річ? Ну, це я ще з'ясую. А сьогодні, мабуть, усе. Я вам дякую за увагу. Завантажуйте до завдання та до вашої директорії триманий проєкт. Файл збережемо як перший проєкт. Save as S Лабораторна 01. Формат After Effects. Зберегти. Дякую за увагу.